Книга «Месія Дюни» – це науково-фантастичний роман, написаний американським письменником Френком Гербертом. Ця книга є продовженням його популярного роману «Дюна». Вона була опублікована в 1969 році. У «Месії Дюни» розповідається про подальші пригоди головного героя імператора Пола Атріда і його боротьбу за владу в галактиці. Після подій, що відбулися в першій книзі, Пол Атрід стає володарем імперії, але його влада знаходиться під загрозою з боку різних фракцій і політичних сил. У цій книзі Френк Герберт досліджує складні теми, такі як політика, релігія, влада і мораль. Він створює вигаданий світ, повний інтриг, загадок і філософських роздумів. Читачі зможуть насолодитися глибокими персонажами, складним сюжетом і захоплюючими поворотами подій. «Месія Дюни» є однією з найвідоміших книг Френка Герберта і продовжує розкривати унікальний світ, який він створив у своїй серії «Хроніки Дюни». Ця книга захоплює читача з перших сторінок і тримає його в напрузі до самого завершення.